менше 20 немає. От ми бачимо це коливання там 10-5%, менше 20, в принципі, стабільно воно тримається, але безумовно зараз бачили от певний спад у президента в рейтингах. Він є. Що вплинуло? Була історія про офшор, була спікеріада, очевидно, десь тарифи. Теж сюди в цю історію. І очікування. Ковід. Та, що я, може, зайве додала до президентських рейтингів, ось можемо бачити тут паралельно також. Дивіться, я думаю, що, ну, перший нюанс слід відмітити, що, незважаючи навіть таку флуктуацію, Володимир Зеленський все рівно залишається найбільш популярнішим політиком в Україні. Та? Тобто цей факт залишається. І більш того, я думаю, що, можливо, тут частково є моменти своєрідної сезонності. Ну, принаймні, ми можемо з минулого року це побачити. Тому що восени Володимир Зеленського так само, та? Була оця флуктуація з рейтингом. І потім знову зростання рейтингу. Та? Чи зіграла роль, пов'язана з, наприклад, відставкою Розумкова і ситуацією з іноземним юрисдикціями? Я думаю, що частково зіграла, але тут дуже цікавий нюанс, тому що у цьому рейтингу, до речі, почали міряти і Розумкова. І з'явився Дмитро Олександрович. І у нього 7%. Тобто, от якщо ми з вами так уявимо 37 плюс 24, то ми розуміємо, що десь частинка людей, які до цього говорили, що готові голосувати за Володимира Зеленського, сказали про Розумкова. Але ключовий момент, наскільки Розумкову тут теж вдасться втримати цю хвилю. Да? Тобто, тому що мені здається, що от поки що це своєрідне таке, знаєте, відлуння хайпу від відставки. Воно може бути як дуже так швидко закінчитися, так і розігратися в якийсь медіапроект. Абсолютно вірно. Але це буде залежати від того, які подальші кроки буде робити як Розумков, так і Володимир Зеленський. Да? Тобто це буде грати роль. З приводу іноземної юрисдикції, офшорного скандалу і так далі, мені здається, що дуже відносно. Це поки що грає свою роль. Чому? Тому що якби це стосувалося безпосередньо іноземних юрисдикцій відкритих зараз, от коли Зеленський є на посаді президента. А так, ми, в принципі, це частково чули в тому ж 19-му році, за великим рахунком. І воно просто зараз якби повернулося, зрозуміло, що тут є світовий контекст, але в світовому контексті давайте не забувати, що там якраз це стосувалося політиків, які відкривали подібні речі, будучи політиками. Тобто, а тут це виходить було до президентського, Політики, які опозиційно налаштовані до Володимира Зеленського, робили все можливе, щоб ця тема зіграла і відбилася, позначилася негативно на політичних рейтингах президента Зеленського. В принципі, я думаю, що якась частка, воно там є. Частково, але я думаю, що тут більшу роль зіграв цей хайповий момент з Верховною Радою і перезавантаженням там. І плюс очікування людей від того, а що буде далі з тарифами. От, до речі, я думаю, що коливання рейтингу Зеленського буде багато в чому позначатися на тому, як чи наскільки успішно або не успішно, або відносно успішно пройде історія з тарифним питанням. Тому що зараз є меморандум, який Зеленський, ми пам'ятаємо, він брав участь в його підписанні з Кабміном, Нафтогазом. Да. Плюс, що ще ми можемо сказати? Дивіться, мені здається, що ця політична віагра у вигляді РНБО, вона не діє вже. Все. Тобто помітно, що немає там ні драми. Останні місяці не було ніякої такої історії дуже резонансної. Була історія з помилками по спискам кримінальним, так? Я про це кажу, про 108. Резонанс був там на початках, та всі сиділи, дивилися, чекали засідання. Але просто виходить, тому що якщо ми навіть подивимося на ситуацію з Віктором Медведчуком, помітьте, ця історія теж вже занадто затягнулася. Да? Тобто постійно виникають нові звинувачення, не були підтверджені звинувачення по фінансуванню тероризму, і воно вже, мені здається, суспільна думка, це сприймає скоріше не в плюс владі, до речі, всю цю історію. Тому що влада її почала, але по суті ми бачимо, як на досудовому рівні все і зупинилося. Зупинилося, принаймні зараз, так? Чи не здається вам, що... те, що Дмитро Разумков з'явився, от соціологи почали його міряти як кандидата, фактично це зроблено руками самих представників влади, руками самої монобільшості, їхніми народними депутатами. Вони так багато говорили про те, що Разумков просто хоче стати окремим політиком. От на телеефірах можна було почути ці тези, що він, от в нього є такі президентські амбіції, він хоче скласти конкуренцію сьогодні президенту Зеленському. Вони фактично своїми руками його вивели в цей рейтинг. Я думаю, що
частково так, але з іншого боку, ну я думаю, сама по собі резонансність моменту теж зіграла роль, да? Тому що люди спостерігали за Верховною Радою, і вони, давайте чесно скажу, вони сприймали як Зеленського, Разумкова, членами єдиної команди. Угу. Тобто розходження, знов таки, це навіть не є просто втрата якогось рядового народного депутата. Тому що ну, «Слуга народу» вже це переживало. І не раз. Да, я про це кажу. І їх виключали, і ми це всі історії бачили, навіть скандальні історії. Але це все ж таки номер один списку. І плюс це, по суті, та людина, яка ходила, була офіційним спікером, коли Володимир Зеленський був кандидатом в президент. Прямо ж це ідеолог цієї політичної по суті, сили. Так, це по людина, суті, яка, по суті, була з одним з тих, хто створив. Абсолютно вірно. І я думаю, що це звісно, от на кому хайповому моменті, звісно, воно впливає на рейтинг президента. А знов таки, тому тут дуже важливий момент, що далі буде робити як Володимир Зеленський, що далі буде робити сам Разумков? Угу. Да? Яка у нього подальша є стратегія в Верховній Раді, наприклад, або поза Верховною Радою? Тому що мені здається, що для Разумкова тут теж, знаєте, відкривається з одного боку вікно можливості, а з іншого боку це вікно можливості можна дуже швидко втратити. То залежить від що... того, чи будуть гроші. І гроші, і альянси. І розумні альянси, да, вибудовані альянси. Тому що в іншому випадку поступово увага буде зменшуватись. А тим паче, давайте подивимося, чи він зрештою втратить чи не втратить мандат, тому що це теж історія. До речі, вона може додатково, скажімо так, посилити, да, до нього увагу. Але в цілому тут вже треба тепер не просто, мені здається, плисти за течією, а показувати певні власні кроки. Але Дмитро Олександрович там не другий в цьому рейтингу, другий там... Як і раніше, Петро Порошенко, в нього також дещо впав рейтинг, але ну він все одно не змінює позицію. Він другий. Прихильники п'ятого президента кажуть, що він дихає в спину президенту Зеленському сьогодні по рейтингах. Але тут же треба дивитися ще й на антирейтинг, звісно, так? Який звісно. Теж є. Це теж дуже важливо. Це не про це не часто говорять в ефірах, і люди не часто на це звертають увагу. Але це принципово важливо, зокрема для другого туру. Абсолютно вірно. І це є те, що називається стелею. Тобто, грубо кажучи, скільки той чи інший політик може додатково набрати, якщо стане питання, наприклад, обрання між ним і іншим кандидатом. Тому що антирейтинг – це та історія, з якою дуже важко боротися. Тобто, тим паче, знаєте, легше навіть боротися з тим, що ти є невідомим політиком, або боротися за нейтрально налаштованих до тебе виборців, але з тими виборцями, які скоріше негативно до тебе налаштовані. Ну, ми бачили, що, в принципі, для Порошенка це вже декілька разів грало негативно роль. Тобто якраз антирейтинг, тому що в своєму базовому ядрі він зміг знарощувати, а от з антирейтингом боротися набагато складніше. От в цьому плані, мені здається, що для самого, ну, для діючого президента Володимира Зеленського потрібно дуже уважно дивитися, що є з його антирейтингом. Угу. Тому що там, з одного боку, він же починав ситуацію, коли у нього, в принципі, його майже не було. І тому, по суті, він так і міг, да, як така ракета, полетіти, да, в політичне наш політичний космос. Але тепер історія вже змінюється, бо він є діючим політиком. І 2.5 роки йому вже складно, насправді, мені здається, знаєте, навіть інколи говорити, що він, ну, там, попередник, ну, тому що ти вже 2.5 роки президент. Екватор на президентській посаді, і так крива, ось така невелика, яка є у президентських рейтингах у Володимира Зеленського, дає йому підстави, в принципі, починати розмови і думати про другу каденцію. Бо він казав, що буде опиратися все-таки на рейтинги соціологічні, на рівень довіри населення до нього, як до президента. Ну, я думаю, що поки що це такі, як ми з вами вже сказали, такі, скоріше, природні хвилі, тому що у нього вже були такі флуктуації з рейтингом. Але потрібно дуже уважно дивитися. Тобто, я думаю, що Зеленському в будь-якому випадку потрібно міркувати, а в чому є проблеми, чому є моменти просідання. Да? Тому що от соціально-економічні питання, очевидно, це ті питання, які, ну, я розумію, що у нас інколи деякі політики не люблять про це говорити, але холодильник грає роль. Да, грубо кажучи, і якщо в тебе теж холодна батарея, або у тебе немає коштів на батарею, на тепло, це теж грає роль. Так, але ну завжди є козир в рукаві у президента у відповіді на це запитання, що це не його зона відповідальності. Є кабінет міністрів, добрий вечір, будь ласка, ось вони за це відповідають. Це не моя зона відповідальності. Ну, тут є просто ще момент, сукупність команди, да? Тому що от той факт, що Зеленський наразі, да, він настільки сконцентрував впливи владу, по суті, да, в своїх руках, це як плюс, так і мінус для нього. Угу. Тобто мінус чому? Тому що тепер все, що робиться або відбувається з його командою, в
воно починає відбуватися і на самому президенті. Да. Тобто, виходить, що йому потрібно бути достатньо активним, по суті, з будь-яким резонансною річчю, яка виникає навіть членами його команди. Або їх прибирати, або ну, я не знаю, влаштовувати їм якісь дисциплінарні моменти, да, і говорити, що отак не можна робити. Тому що будь-яка історія, в якій буде пов'язані члени його команди, в умовах такої, це абсолютно та... вірно, в умовах такої концентрації одразу буде бити по президенту. Зараз зручний момент для президента зіграти, піти в ва-банк і зіграти в цю історію з достроковими виборами президента. Ну, мені здається, що насправді так. І я взагалі вважаю, що зараз, можливо, один з останніх моментів, коли це ще буде мати значення. Да? Тобто, коли, по суті, у Зеленського він відбув 2,5 роки, у нього є набагато лояльніше, да, або більш готовим виконувати його сигнали керівництво Верховної Ради. А це дуже теж важливо, тому що для того, щоб взагалі говорити про, наприклад, дочасні президентські вибори, потрібно змінити виборче законодавство. Mm-hmm. Тому що там є якраз моменти, що людина, яка сама пішла з посади президента, вона не може просто банально висуватися. Тобто для цього потрібно хоча б 226 голосів і проголосувати в Верховній Раді. Ну, тобто зараз у нього, в принципі, якщо так дивитися, такі можливості є. Тим паче, що Стефанчук, він виглядає більш готовим бути таким, скоріше, виконавцем. Да? І в умовах, коли президент іде, по суті, Стефанчук вже перетворюється на персону номер один. А мені здається, що він тут готовий, ну, скажімо так, неактивно не розігрувати цю карту. Але, з іншого боку, як то кажуть, буває, знаєте, апетит інколи приходить під час їжі. Тобто, і посади, ми бачимо, що вони теж впливають на людей. Тобто, здається, є якісь там персональні якості, але, як це не парадоксально, як ми бачимо, статус впливає. Да? Тобто, це змінює свідомість. От, знаєте, це парадокс, тому я теж, наприклад, консультую, там працюю, ну, з деякими тим, хто бажає стати політиками, я їм коли ці речі пояснюю, вони навіть не вірять. Кажу, ну, от так буває. От вам здається, що на вас це не торкнеться, але насправді торкнеться. Якщо ви уявите, що ви на якійсь посаді, у вас як от змінюється фокус. Це здається, що людина думає, та ні, зі мною такого ніколи не може бути. Але ми бачимо, що це грає роль. Що це дуже, да, для них принципово важливо.